5 тисяч доларів, щоб відкупитися від смертельної ДТП. Саме за таку суму слідчий Черкаського обласного управління Нацполіції обіцяв закрити кримінальне провадження. Здирника затримали під час передачі грошей. Спецоперацію провели СБУ, Генпрокуратура та Державне бюро розслідувань. У поліції підозрюють, слідчий брав хабарі постійно. Правоохоронці оголосили підозру і вирішують питання щодо запобіжного заходу.